Чимало нас плаче такими сльозами. Чи можемо ми, діти, веселими бути? Як ненька в недолі, в нужді побивається нами. Де ж тут веселого слова здобути? Дев'ятирічна Анастасія розповідає, поезію Лесі Українки вчить із 6 років. Для виступу на всеукраїнському конкурсі дівчинка підготувала улюблений вірш «Сльози перли». Каже, під час декламування поезії вкладає власні почуття. Я хочу показати, як було, як Леся Українка хотіла допомогти Україні, як вона говорила про Україну, що треба її підняти, допомогти їй. Ну, це на наш сьогоднішній день так і відбувається, що йде війна. Вчитель початкових класів Людмила Козир говорить, поезія Лесі Українки актуальна й сьогодні. Та додає, українська поетеса писала на майбутнє. Так як вони всякі нас події відбуваються на сході України, все це вона ніби багато років тому назад це все вбачала. І те, що відбувається зараз, діти цим приймаються. Зокрема, вірш «Сльози перли» ніби написаний на щось. За словами педагога, під час ознайомлення із творчістю Лесі Українки діти переймаються долею письменниці. Звичайно, відображається ще й те її. Ось така невиліковна хвороба, те, що вона відчувала це і писала. Це ще дітей дуже приймає початкових класів. Крім декламування, звучали пісні на слова Лесі Українки. Діти підготували малюнки. Всеукраїнський конкурс, присвячений творчості Лесі Українки «Змагаємося за нове життя», проводять вдруге. Захід приурочений до дня народження письменниці. До окупації Криму цей конкурс проводили у Автономній Республіці. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.